коли я от іду в церкву і дивлюся, що продаються молитовники. І я себе зловив на тому, що молитовника шрифтом Брайля українською мовою немає. Я, ну, мене так Бог надихнув. Власне, а чого б не можна нам, українцям, люди, які українцям, незрячим українцям, які теж хочуть торкатися Слова Божого на рівні з усіма іншими, чого б нам не мати молитовника своєю рідною мовою? Я звернувся до Валерії Лисюк. Ця людина мене теж дуже підтримала, і вона теж загорілася цією ідеєю. Коли ми починали цю всю роботу, я думав собі, а може ми не назберемо, тому що зараз де війна, АТО, і, ну, якби, може це дійсно в АТО більше потрібно, ніж нам. Хоча, ну, я собі так думаю, то що на перших порах, коли ми почали збирати ті кошти, ну, буду відвертим, ну, не дуже густо було. Але знаєте, я... Ну, не даремно, це ж молитовник, це ж не проста книга. І ми його таки видали. З Києва ще нам допомагали, це організація «Еліос Україна», отець Сергій Дмитрієв, він курував цей весь процес з Києва. І благодійники, які нам допомогли, це насамперед Тетяна Єремєєва, Олександр Пиза, Сергій Мартиняк, і багато інших, навіть був учасник АТО, пан Ширай, який, будучи в АТО, нам перераховував регулярно кошти. А ще був один теж такий випадок, іде я маршрутку до церкви, і дзвонить мені Валерія Лисюк, каже: «Віталій, хоч почути про чудо Боже?» Я кажу: «Так». Каже, мені дзвонить мій колишній однокласник, такий Вадим Коцага. От, і він перерахував 17 тисяч гривень. І ми взагалі планували видати 300 примірників, а після його такої от допомоги ми видали 400. Ми зібрали 70 тисяч гривень, і половину дала волинська громада. 100 примірників піде на Волинь, а інші підуть на потреби віруючих України. Найбільше, от коли я відчув, що це дійсно потрібно, коли там приїхав в програмі київської презентації, була презентація, сама власне презентація, яка, до речі, користуючись нагодою, буде в Луцьку, аналогічна. І потім в Михайлівському Золотоверхому ми пішли, і незрячий хлопчик, який вчиться в 6 класі в Львівській спецшколі інтернаті для сліпих дітей, прочитав молитву за Україну. І коли він це читав, я себе зловив на думці, що не даремно ми це зробили. В планах наших, якщо все буде добре, Бог править, то ми хочемо зробити молитовник, видати, а саме ще в МП3.